приїхав Технік Плюс. Будуть, точніше, цікаві проекти у нас. Перший проект це будемо на Хорштангер ставити для локального внесення фосфорних калійних добрив. Буде по картах завданнях працювати і диференційно вносить. Тут гідротурбіна у нас. Ну, 9 робочих органів і 1500 літрів бункер. Далі у нас це клієнт у нас їде. І саме цікаве це внесення CO2. Тобто розпаковка чек. Всі зібрали, всім цікаво. Треба як різати і точку ставити треба буде. Цікаво. По CO2 є багато різних думок. Там я дивився, там деякі знімають, що це все фігня. Скажу так, за кордоном, в теплицях, в Нідерландах, німців CO2 вноситься безпосередньо в ґрунт. В теплицях безпосередньо. Є дослідження ФАО про це, як працює. Це не замінник добрив. Добрива вони не замінні. Це однозначно. Але покращує їх ефективність в рази. Але в будь-якій технології є певні нюанси, яких треба дотримуватися. Тобто це не так працює, що купив турбіну плюс 30 до урожаю. Ні, це один із технологічних процесів і так далі. Тим покращить, але ще не гарантує. Те, що ви внесете, наприклад, КАС, це не гарантує вам врожаю там, плюс 2 тонни чи 3. Це дає можливість їх отримати, але є ще там погода, шкідники, засуха, куча нюансів і так далі. Так. Ось такий комплект. Тут буде у нас 6 робочих органів. Турбіна. Є на вихлоп гофради, де в нас тут, а де в нас на вихлоп це дудка, ось дудка, да. Така, до речі, я думав, вона буде потонше, вона така доволі потужна. Слідкуйте, будемо ставити, знімати відео, ділитись результатами. Поки що ось така розпаковка чек. Перевіряємо. Вже завтра буде робочий день, будемо більш конкретно перевіряти.